Вітаю, електроспільнота! Сьогодні ми вам презентуємо DC Home Charger від EV Chargers. Ми розробили зарядний пристрій по вашим запитам, який допомагає вирішити декілька питань. А саме, перше питання – це якщо у вас немає повільного порту заряджання AC, то це незамінна річ, бо він фактично працює як суперчарджер, але живиться зі змінного струму, однієї фази або трьох фаз, або від Type 2, або від Type 1, як звичайний електромобіль. Тобто фактично завдяки цьому пристрою ваш автомобіль стає повноцінним. Також його важливо використовувати, коли у вас є 15 кВт потужності вдома, наприклад, а ви не хочете навантажувати одну фазу, або хочете швидше використати 9 кВт із цих 15 або 10 і зарядити свою Теслу, наприклад, по трьом фазам. Бо 90% Тесел в Україні – це американки, і 90% цих Тесел заряджається виключно по одній фазі. А у вас вдома є там три фази по 3 кВт, наприклад, у вас 10 кВт. Тобто ви можете використати тільки одну. З цим пристроєм ви можете використати три. Що ще, які переваги? Ну, по-перше, ви розвантажуєте свою домашню мережу. Тобто ви всі три фази навантажуєте рівномірно. По-друге, ви не використовуєте бортовий чарджер, тобто ви його не зношуєте. Також тут дуже просто і легко використовувати його. Закріпили на стіну, під'єднали, вставили конектор. Все. Тут немає промислової частини, як там рахувати кіловати, показувати це на сервері, що ще, модемі, цього всього нема. Вставили в розетку, вставили в автівку і все, і заряджаємо. Ще його можна брати з собою, звичайно, щоб ви могли використати його у дорозі. Тобто будь-яка AC-зарядна станція або трифазна розетка. Ось ваше джерело живлення. Ми поставляємо його з усіма перехідниками, тобто ви не будете мати головного білю, щоб десь його неможливо приєднати. Також він має рік гарантії. І коштує всього 1750 євро. Це вартість 9-кіловатного пристрою змінного струму європейського, а тут постійного струму. Звертайтеся, пишіть в коментарях питання, будемо раді відповісти. Також будемо на ваші питання, що вам потрібно розробляти нові пристрої.